Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми підбиваємо підсумки роботи міської ради Дніпра 7-го скликання. З нами секретар міськради Олександр Санжара. Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради, освіта, Академія митної служби України, за фахом юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. У 2015 році обраний депутатом Дніпровської міської ради. Тоді ж був призначений виконувачем обов'язків заступника міського голови Дніпра. З 2017 року секретар міськради Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, велоспорт, конструктор Лего. Олександр Санч, радий вітати вас в нашій студії. Власне, 25 числа, 25 жовтня, відбулись місцеві вибори. Поки що ми результатів остаточних не знаємо, триває підрахунок голосів. Тим не менше, є дані екзит-полів. За ними до нової міської ради проходять, скоріш за все, 5 політичних сил. Це пропозиція, власне, ви другим номером були у списку по місту. Це громадська сила, слуга народу, це європейська солідарність і це опозиційна платформа «За життя». Ще дві політсили – блок Вілкула, партія Шарія, так, на межі проходження, невідомо, чи будуть, чи не будуть. От ваше ставлення і до цих результатів, до самого процесу, і пропозиція, власне, на першому місці за всіми даними, тобто ваші емоції з цього приводу? Ця заставка показує мої емоції 5 років назад, коли ми дізналися, що ми перемогли, тобто дізналися результати виборів Філатова, вже, напевно, пора змінювати, оскільки зараз партія набрала більшість, минулого разу ми були лише другими, тепер ми набрали більшість в міській раді, і міський голова отримав впевнену перемогу, тому що він в 4 рази відірвався від найближчих переслідувачів. Тому так, можна казати, що це перемога, і можна казати, що це свідомий вибір наших мешканців міста, тому що вони голосували, напевно, за ті процеси, які відбуваються, за той розвиток, ну і, відповідно, за продовження всіх тих програм, які були початі за цієї влади. Тим не менше, я продовжу щодо екзит-полів. От з різними даними, Борис Філатов, саме як міський голова, як кандидат на посаду міського голови, набирає від 44 до 52. Ну, тобто різні служби дають різні цифри. От якщо уявити, що буде другий тур виборів, тобто Борис Філатов не набере 50% плюс один голос, да? От чи є конкуренти, чи то у Загіда Краснова, чи то Вілкул, чи то Сергій Риженко, залежно від того, хто буде його конкурентом, на перемогу? Або хоча б так десь рівнятися? Ми бачимо, що відрив мера в 4 рази, навіть якщо всі люди, які голосували одночасно за Риженка, за Вілкула і за Краснова об'єднаються, це все рівно буде менше відсотків, ніж той відсоток, який отримав міський голова. Але не потрібно розслаблятися, а ми просимо виборців мобілізуватися, оскільки потрібно захистити результат міського голови і захистити вибір тих людей, які віддали свої голоси партії пропозиція. І потрібно розуміти, що будь-хто, крім мера Бориса Філатова, він не зможе нормально, якісно зараз здійснювати нормальну діяльність в якості міського голови, зважаючи на те, що от вже партійні структури таким чином сформувались в міській раді, вірніше, будуть формуватися, що все рівно, ну, мер і його партія, вони мають бути разом в раді, щоб приймати спільні виважені рішення. Оскільки якщо мер знаходиться в опозиції до міської ради, чи міська рада знаходиться в опозиції до міського голови, ми розуміємо, що роботи взагалі не буде. Тому крім Філатова зараз альтернативи в принципі немає. Тобто ви налаштовані, я так розумію, на перемогу? Ми налаштовані на те, щоб максимально попрацювати на
на перемогу. Угу. Я сподіваюся, що все ж таки, зважаючи на ті екзит-поли, які є, ми все-таки закінчимо все в першому турі. Ну, але ми бачимо, що дійсно вибори йшли дуже брудні, з великою кількістю фальсифікацій, велика кількість так званих каруселей, тому що кілька разів ловили спостерігачі, наші мобільні групи ловили людей, які виносили протоколи, виносять протокол для того, щоб поставити на ньому галочку, занести, вкинути, винести чистий. Тобто це називається карусель. Так само дуже багато було фотографування, напевно, бачили в мережі інтернет, там, на сайтах новин, як ловили людей, які фотографували свій паспорт поряд з бюлетенем чи просто бюлетень. І більшість цих фотографувань, скажімо так, переважна більшість, тобто інших фотографій не було, були за одного з кандидатів. Ні, ну наскільки я, до речі, знаю, сам факт фотографування не є порушенням, а саме передача цих даних чи там публікація. Ну, тобто фотографування – це вже замах на вчинення злочину, який називається розголошення даних голосування. Угу. І по цих фактах, я розумію, були звернення до поліції, яка реакція, тобто порушення якісь адміністративні моменти Ні, чи кримінальні? Справи, угу. Так, поліція фіксувала і порушувала кримінальні справи. Угу. Так, Олександр Санч, в принципі, от якщо говорити про другий тур, да, незалежно, чи він буде, чи ні, але є така ініціатива в одного з депутатів парламенту від «Слуги народу» про те, щоб взагалі скасувати його. Да? От я в день голосування, до речі, спілкувався з нардепом від «Слуги народу» Бужанським, да? Він говорить, що, угу, в принципі, це ініціатива одного депутата, це не означає, що це ініціатива партії. Але тим не менше, народний депутат може подавати таку ініціативу. От ваше ставлення і як юриста, і як учасника виборчого процесу до подібних моментів. Дивіться, це є певна технологія, коли вони сподівалися відкласти другий тур мерських виборів, обрати в своїх радах секретарів, і секретар за відсутності мера виконує обов'язки міського голови. В нашому випадку, я думаю, що нам вистачить голосів, ми зможемо домовитися з іншими учасниками політичного процесу, і просто пан Філатов, який одночасно балотується по двом спискам, зможе бути до другого туру спокійно секретарем і виконувати обов'язки міського голови. Тобто ця технологія в нашому випадку стосовно Дніпра вже не працює. І взагалі по всій Україні вона не працює, оскільки правляча партія «Слуга народу» не набрала достатньої кількості голосів для того, щоб диктувати міським радам, кого призначати секретарем. Угу, да, от стосовно, знову ж таки, міськради і результатів голосування, да, плюс-мінус ми можемо прогнозувати, якою буде наступна міська рада. Да, от, чи можливо створення, скажімо, такої монобільшості? Да, от я в ефірі з одного загальнонаціональних каналів з цього приводу чув думку заступника міського голови, який балотувався до обласної ради, щоправда, Михайла Лисенка. Він каже, що буде монобільшість. От, як ви вважаєте? Ну, я б не став так категорично казати. В будь-якому разі ми розуміємо, що наша партія, яка разом йде з мером, партія «Пропозиція», вона не бере приблизно 21-22 місця в сесійній залі. Всі інші люди – це будуть з інших політичних сил. І все рівно потрібно буде домовлятися. Я навіть скажу так, що коли є монобільшість, це дуже розслабляє. Це дуже погано, оскільки починаються всілякі там намагання перейти в турборежим, міняти правила гри під час гри і так далі, і так далі. Тобто я, наприклад, коли дізнався, що партія «Слуга народу» отримала в Верховній Раді більше 225 голосів, я був щиро засмучений, рівно тому, що їм не потрібно ні з ким домовлятись, вони самі визначають, як що робити. Ну, ми зараз бачимо, що вони між собою домовитись не можуть. Але ми бачимо, що там перший рік ця робота була, ну, явно не на користь, оскільки можна було робити все, що завгодно. А політика – це результат компромісу. І коли потрібно з кимось домовлятись, все рівно є якась опозиція, яка впливає, все рівно є якісь обмеження, все рівно потрібно з кимось про щось домовлятись якимось правильним чином. Відповідно, всі рішення будуть більше збалансовані. Тобто, коли рішення приймається, там, скажімо так, одноосібно, якщо одна політична сила, от вона сама все може вирішувати. Як в нас зараз в Верховній Раді, все рівно в більшості випадків одна політична сила може вирішити будь-яке питання, тому що в них 250 депутатів і 225 голосів вони можуть набрати, там, навіть там, з певними питаннями.
їм просто доводиться домовлятись всередині своєї політичної сили. Але ми розуміємо, що виборці, вони коли йдуть на вибори, вони обирають кілька політичних сил, кожна з яких представляє окремий сегмент цих виборців. І кожна політична сила буде все рівно захищати свого виборця, захищати ті принципи, з якими вона йшла до міської ради. І, відповідно, рішення будуть більш-менш збалансовані, нормальні. Але, звичайно, ми будемо готові об'єднуватись з будь-якою партією, яка буде декларувати наші цінності, яка буде говорити про те, що місто має бути комфортнішим, місто має розвиватися, і, відповідно, розвиток міста – це основний принцип. Так, продовжуючи, до речі, цю думку, оці 5 партій, які, скоріш за все, або точно проходять, ОПЗЖ, Європейська Солідарність, Громадська Сила, Слуга Народу, пропозиція зрозуміла, так? 4 ці політичні сили. От хто вам є ближчим? Чи, я не знаю, можливо, там Блок Вілкула, партія Шарія, вам близькі, які на межі? Так, ми останнім часом, тобто ми бачимо, що і в ОПЗЖ, і в Європейській Солідарності, і в інших партіях є багато депутатів, вірніше, кандидатів, які були депутатами цього 7-го скликання, з якими ми працювали, і ми розуміємо, що вони нормальні, конструктивні люди, які спрямовані на те, щоб робити це місто кращим. А відповідно, буде домовлення, напевно, не зі всією політичною силою, там, взагалі, а будемо домовлятись там з тими людьми, які конструктивно розділяють позицію. Звичайно, там всередині навіть однієї політичної сили, навіть нашої, там можуть бути абсолютно різні думки. От Лисенко по одному сказав, я по другому сказав, але це не означає, що ми там принципово там будемо з ним сваритися. Це означає, що ми будемо працювати там, вибудовуючи те місто, яке ми перед собою бачимо в своїх мріях. Так, якщо говорити загалом про Україну, і про Дніпро, зокрема, у багатьох містах, таких, скажімо, як Харків, як Одеса, як Маріуполь, як Київ, Дніпро, зрозуміло, скоріше за все, залишаються ті міські голови, які були до цього, тобто з 15-го року. До речі, їх політичні проекти, там, чи то удар Віталія Кличка, там, чи у Харкові це блок Кернеса і таке інше, вони займають перше місце. От така ситуація, чи не призведе вона до певних таких центробіжних процесів? Від центричних процесів. Я не думаю, що це може бути. В нас є сама реформа децентралізації, яка останній рік дуже активно згортається, і це не дуже вірно. І ми бачимо реакцію на згортання реформи децентралізації, тобто падіння рейтингу партії. Тобто партія, яка намагається отримати повний контроль, вона якраз попадає в ту ситуацію, коли виборці перестають їй довіряти. А навіщо повний контроль певній партії? Вони розуміють, що там вони голосують за одну партію, вони обрали президента, тобто ми всі разом обирали президента. Але ми розуміємо, що коли ми обираємо місцеве самоврядування, ми так само від нього чогось чекаємо, ми від нього вимагаємо. А потім виявилося, що ті люди, яких ми обрали, забирають повноваження у інших людей, яких ми також обрали. Так? І люди починають запитувати, а чому так? Тому не можна казати про зменшення цієї централізації. Централізація і так має бути зменшена в результаті тієї реформи, яка вважається однією з самих вдалих, коли гроші залишаються там, де є платники податків, де вони платять і де вони побачать, яким чином ці гроші на них працюють. Не потрібно просто намагати вплинути на ці процеси. Є абсолютно чіткі розділення влади. Кожен має займатися своєю справою. Так само, як міська рада не має голосувати питання, там, наприклад, блокування Донбасу, так само і Верховна Рада, Президент і Кабмін не мають втручатися в діяльність органів місцевого самоврядування. Це от проста аксіома, яку, на жаль, не зрозуміли там десь зверху, влізли в цей процес, і це, напевно, один з тих чинників, які служить падінню рейтингів, особливо на місцевих виборах, про що ми дуже яскраво впевнилися.
Ні, ну так, в принципі, ми бачимо з результатами, що народ дав свою оцінку. Олександр Олександрович, я пропоную все-таки перейти до основної теми нашої розмови, да, роботи міської ради 15-20 року. От ви, можна так сказати, головний депутат. Ваша оцінка загальна? Коротка оцінка, могло бути краще, могло бути набагато гірше. Тому я кажу про себе. За ці 5 років місто, в якому я живу, стало краще. В ньому з'явилось більше парків, в ньому з'явилось більше тролейбусних маршрутів, в ньому з'явились нормальні дороги, по яким можна приїхати з одного кінця міста в інше і не розбити колеса. Бо в 2015 році, я точно пам'ятаю, як я їхав додому, я вибирав дорогу, по якій їхати, бо що в одній дорозі, що по іншій дорозі, я міг розбивати свої колеса на машині. А так само ми розуміємо, що крім оцих великих таких помітних штук, є такі непомітні, ну, наприклад, почищені дороги зимою. От всі на це забувають, але в мене там є відео, коли я там 15-го року там їхав додому, просто я купив камеру, перевіряв, як вона працює. І там от такі страшні пагорби з льоду, снігу, льоду, снігу. І зараз ми їздимо по почищеним дорогам, ми цього навіть не помічаємо. То все, дорога почищена. Наприклад, на узбіччі дороги завжди був такий шар бруду, такий півметровий, знаєте? Коли я на велосипеді їду, я їхав біля шару бруду. Тепер їдеш по узбіччю, і там немає цього шару бруду. Здається, це взагалі ну, якась така штука, яку тяжко помітити, але вона є. Тобто моє місто, в якому я живу, воно стало кращим і комфортнішим для, ну, особисто для мене. А в мене, ну, один я пересуваюся на машині, всі інші мої члени сім'ї пересуваються місцевим комунальним транспортом, тролейбусами, автобусами. Вони так само кажуть, великі автобуси з'явилися, нові тролейбусні маршрути з'явилися. Ну, це зручно. І в школах ми бачимо величезну кількість ремонтів, і в під'їздах величезна кількість ремонтів. І внутрішньоквартальні дороги, які не робилися там 30 років зроблені, нарешті люди виходять зроблені. І в 15-му році не працювало близько 800 ліфтів. Вони тепер працюють, люди виходять з будинків. Я просто спілкуюся з людьми на своєму окрузі, там, де я балотувався в депутати, і дуже дякую. Це перемога, здається, так? Так, і дуже дякую своїм виборцям, що вони підтримали, бо я в 15-му році ходив і розказував, що я буду старатися, але в 20-му році я вже ходив і казав, дивіться, тут зроблено, тут зроблено, тут зроблено. Ми з вами спілкувалися, там, в 16-му році ви просили те. Там перший під'їзд, ми зробили перший під'їзд, ми спілкувалися в 17-му році, ви попросили там тут лавочки, зроблено. І ми бачимо, що кожен депутат, який був в коаліції, він щось робив так, щоб воно було трохи краще. І людина, коли виходила в 15-му році, наприклад, на вулицю, вона бачила один світ. Зараз людина виходить на вулицю, вона вже бачить і відремонтовані якісь там тротуари, і відремонтовані дороги, і місця для паркування, і стовпчики антипаркувальні. Я не кажу, що це сталося всюди. Звичайно, якщо ми беремо бюджет міста і беремо ті запити на те, що потрібно зробити, це просто неможливо порівняти. Ці суми відрізняються в сотні разів. Тобто місто не стало одночасно в один момент Нью-Йорком, воно не стало Віднем. Але воно стає трішечки кращим. І, напевно, саме тому жителі, які бачать, як змінюється місто, жителі, там, наприклад, Перемоги, які дивляться в вікно і бачать новий парк прибережний, чи бачать нову відремонтовану набережну, вони розуміють, що ну, так, воно зроблено. Тобто ми жили ці 5 років, і вигляд з мого вікна змінився. Ну і це, напевно, головне. Так, Олександр Олександрович, а якщо от згадувати якісь конкретні, скажімо, рішення міськради чи, можливо, події, щось таке відбилося у пам'яті, от що ви можете так, не знаю, розбуди вас серед ночі і згадати? Ну, дуже великий резонанс отримала тема паркування, от що саме мене дуже, ну, мені взагалі було незрозуміло. Тобто я, наприклад, вже починав з цього трохи сміятися, бо можна було створити політичну силу, яка б називалася «За зелені світлофори». Там можна там сказати, давайте зробимо паркування 0 гривень, добре. Давайте зробимо всі світлофори зеленими. Та? От з будь-якого напрямку ми можемо їхати, буде зелений світлофор. Що це буде означати? Що місто просто стане. Тому що паркування, як і світлофори, виконують певну функцію.
функцію. І певні люди казали, все, ми зробили паркування, тому голосуйте за нас. Тобто це була в них така політична кампанія. Для мене це було дуже дивно, справді. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що не можуть бути всі світлофори зеленими, не може бути паркування в центрі міста безкоштовним. Тобто є якісь принципові штуки, тобто, наприклад, не може бути комунальний транспорт, принаймні зараз в цих умовах, не може бути безкоштовним. От просто не може. Тобто він має бути безкоштовним для пенсіонерів, він має бути дешевшим по ціні для учнів або навіть безкоштовним для учнів. Ну, зараз є там 25-50% знижки, так, якщо я не помиляюсь. От. Ну, 25 для учнів школи. Так. Але ми розуміємо, що все рівно є якісь речі, які просто існують в природі. Якщо ми зробимо безкоштовний комунальний транспорт, він просто зупиниться. От, наприклад, ми зробимо паркування безкоштовним, зупиниться трафік в центрі. От просто все буде в центрі стояти, коли ми навіть ціну знизили з 15 до 10 гривень. Трафік виріс 1,5 рази. Я там, де ніколи там заторів не було, я їду тепер затор. Все. Uh-huh. Тобто різниця в... От є люди, яким все не подобається. От, на жаль. От навіть нові світлофорні об'єкти, які поставлені. От я чув величезну дискусію, і в мережі була поставлений новий світлофорний об'єкт для того, щоб люди натискали кнопку і переходили. Водії кажуть, навіщо це? Ну, тому що це світлофор, це безпека наших людей. Ти сам будеш там завтра йти, не на машині, а пішки. І ти не зможеш перейти цю дорогу без цього світлофора, тому що там великий трафік. Самий простий приклад – це дорога по набережній Перемоги. Коли ми приїхали Комсомольський остров, Монастирський острів в напрямку Перемоги, там є новий світлофорний об'єкт, який дозволяє жителям приватного сектору спокійно переходити. Так скільки було образ стосовно того встановлення? Антипаркувальні стовпчики. Навіщо ви їх поставили? Тобто тепер люди можуть нормально пересуватися. Та? Є нові пішохідні зони, де люди там з радістю сидять, п'ють каву. Я, до речі, сам перший час не розумів. О, Боже, навіщо це робиться? Я ж тут завжди їздив. Хоп, гарно. Так, Олександр Саныч, ми так про позитив почали говорити. Давайте трошки про негатив. От є міська рада, яка є на сьогодні, да? От, вже відбулося останнє засідання, і згадується так дуже сильно міська рада з Харська 15-16 років. Да? Це і баталії, це і бійки, це і неможливість голосування, там і сесія, яка там міський голова виходить, нема кворуму, таке інше. Да? От теоретично, ви сказали, що скоріше за все монобільшості не буде. Теоретично. Чи можливо повторення цього сценарію? Я думаю, що в разі обрання Бориса Філатова міським головою, такий сценарій просто неможливий, тому що, по-перше, він вже пройшов це все в 2015 році і вже навчився. По-друге, є розуміння від тих політичних сил, хто балотується, які це люди. І зрозуміло, що більшість цих людей вже працювали працювали в міській раді, вже зрозуміло, що вони є абсолютно конструктивними людьми. От, тому я думаю, що одразу після виборів міського голови, після підведення підсумків, можливо, зараз підведуть підсумки, і другого туру не потрібно, можливо, просто буде другий тур і буде підведено підсумків, після обрання Бориса Філатова, місто буде працювати в звичному режимі. Міська Олександр Саныч, на жаль, залишається не так багато часу, але не можна запитати. От ми перед ефіром говорили, що нова міська рада, це буде саме нова міська рада, а не міська рада восьмого скликання. Що це означає? Це перша частина питання. І по-друге, чи плануєте ви залишитись секретарем міськради? Я розумію, що обирають депутати, але можливо, щось вам казався у приводу міський голова, таке інше. Ну, дивіться, минулого разу так само казали, що швидше за все будеш секретарем, але потім 2 роки пройшло в дуже веселих, цікавих, і потім став. Загід Геннадійович, пан Мішалов. Так, десь так. Ще раз, нічого не планую. Знову ж таки, все залежить від тих політичних домовленостей. Знову таки, якщо в нас була монобільшість, можна було б казати, ми всередині своєї сили вже розділили всі посади. Ні, потрібно домовлятися і якимось чином там будемо дивитися, як це буде зроблено. Звичайно, в партії пропозиція, як самої більшої партії, буде можливість там
пропонувати, напевно, кандидатуру від себе. Це перше. По-друге, коли ви питаєте про нову раду, так, завдяки адміністративній реформі, яку так само зробили люди, яких ми обрали рік назад, і навіщо вона була, не зовсім зрозуміло, але тепер Дніпро є частиною району таким чином зроблений, і відповідно повністю ми маємо переформатувати міську владу, і в нас відбулися перші вибори, а не чергові вибори, і внаслідок перших виборів утворюється міська рада. Тобто назва раніше була Дніпровська міська рада, тепер буде назва Дніпровська міська рада Дніпровського району Дніпропетровської області. І тепер буде складно робити ту табличку. Так, буде складно робити табличку, буде складно називати посаду, і в трудовій книжці посада буде виглядати на цілу сторінку. Але, ну, в принципі, потрібно створювати новий орган і ліквідовувати попередній. Так, Олександр Олександрович, до речі, от якщо ви згадали, Дніпровська районна рада є, ми також голосували, да? А хто взагалі першу скрипку буде грати? Є розуміння, чи районна рада, Дніпровська районна рада, чи міська рада Дніпра? Я думаю, що правляча партія в Верховній Раді, вона залишала для себе можливість обирати, хто буде грати першу скрипку через можливість редагувати закон. А тепер, напевно, такої можливості не буде, оскільки в неї немає більшості ні в районних радах, ні в міських радах, я дуже сподіваюся. Ну і, відповідно, все буде, і ми сподіваємося, що все буде нормально, оскільки якщо вони ще будуть гратися з тим, в кого буде більше повноважень, в районної ради чи в міської ради, ну це вже буде просто вони просто скасують реформу децентралізації. Ну і це не зможуть не відчути ні жителі, ні наші міжнародні партнери. Ну тобто це буде дуже-дуже суттєво. Ну теоретично, це можливо, як вважаєте? Дивіться, це і робили для того, щоб це було теоретично і практично можливо. А тепер, коли це зроблено, ми, ну, подивимося, яким чином це буде реалізовано. Тобто законодавчо є певні, скажімо так, закладки, але якщо вони будуть реалізуватися, ну, на цьому реформа децентралізації буде просто закінчена. Олександр Олександрович, до речі, не можу вас не спитати, а чи були такі от рішення протягом цих 5 років, за які не хотілося голосувати, але доводилось? Ну, звичайно. Ну, можете хоча б одне згадати? Ну, точно знаю. Одне – це будівництво нового храму на набережній Перемоги, який будується біля третього кільця. Я кілька разів голосував проти, і в якийсь момент, ну, це рішення набрало більшість голосів. А чому такі антиклерикальні настрої? Ні, я просто вважав, що там не має бути, то є зелена зона, і там не має бути будівництва взагалі. Так, хоча я з радістю, напевно, ходив би в цю церкву, але, ну, в принципі, в цю ніколи ходити не буду. Олександр Олександрович, завершуючи буквально півхвилини у нас залишається, от були такі от рішення, скажімо, які приймались кожної сесії, скажімо, приватизація об'єктів нерухомості. Да? От, хоча у нас буде нова міська рада, от чи буде продовжуватись певні такі традиції? Чи збережуться вони? Буквально 30 секунд. Так, тобто це не традиція, це неефективний менеджмент з боку міської ради. Він диктує те, що нам потрібно приватизовувати це майно. З одного боку, ми наповнюємо бюджет, з іншого боку, ми розвиваємо малий середній бізнес, який в тих приміщеннях відкриває перукарні, якісь салони, якісь кафешки і так далі, і так далі. Тобто люди розвивають там свій бізнес за рахунок того майна, яке місто не може ефективно використовувати, на жаль. Оскільки місто саме не може відкривати ці кафешки, воно не може бути перукарем і так далі, і так далі. Тобто ми розуміємо, що малий середній бізнес, він набагато ефективніший в цьому плані. Що ж, Олександр Олександрович, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем міської ради Дніпра 7-го скликання Олександром Санжарою. На все добре.